У Державній податковій службі переконані, учасники конкурсів дитячої творчості стануть у майбутньому законослухняними платниками податків. Таке головне завдання конкурсу. Нам дуже приємно, що цей конкурс приносить свої результати позитивні. І за ці роки було маса цікавих творів, створених руками ваших попередників, а зараз вами. Дуже цікаві є речі, дуже приємно на них дивитися, іноді з здивуванням, несподівані підходи. Те, що школярам тема податків цікава, підтверджують дитячі роботи. Цього року їх розцінювали у трьох напрямках – образотворче мистецтво, декоративно-прикладне і літературні твори, і у двох вікових категоріях. Члени журі зізнаються, визначити кращих було важко. Окрім розкриття теми, оцінювали самостійність виконання робіт. Старшокласниця з Борщівського району свій твір написала за мотивами казки «Колобок». Сонце, квіти, гарний день, колобок із пня на пень. Аж тут бачить, йде Вован, в лісі в нього ресторан. Колобок не зволікає, зразу пісеньку співає. В тебе в лісі ресторан, чи подумав гречний пан, що уникнення податку мала пенсія у бабки? Ти ж на старість теж захочеш, жить багато і в розкошах. Отож, Вовчику, не жди, бізнес чесно свій веди. Переможці конкурсу отримали дипломи, цінні подарунки, солодощі.